У Росії повідомили, що влада почала вивозити українців з Ізюма Харківської області на територію Російської Федерації. Одна із пропагандистських агенцій демонструє на відео та фото, як люди їдуть в автобусах та заповнюють документи для перетину кордону. В автобусах показані літні люди, діти, чоловіки та жінки. Московити насильно вивозять із України людей, яких самі поставили в умови блокади та гуманітарної катастрофи. Фактично, депортація відбувається, зокрема, у Маріуполі. Їх везуть на окуповану територію, а згодом у Росію.